Минулого року вони звели потужний зерновий термінал, майже закінчили днопоглиблювальні роботи, а в цьому році планують взятись за нетипову для себе діяльність – виробництво композитних конструкцій. Підприємство «Нікатера» розширює свої виробничі можливості. На цей рік заплановано близько 15 мільйонів доларів на розвиток морського терміналу. Чим живе «Нікатера», вирішили показати журналістам, докладніше у нашому сюжеті. 105 мільйонів доларів – саме стільки інвестували у морський термінал лише за останні 4 роки. Такі капіталовкладення дали змогу не лише розширити територію підприємства, але й номенклатуру вантажів, з якими працює спецпорт. Стартувавши як термінал з перевалки калійних добрив, нині підприємство значно наростило об'єми із перевантаження вугілля та особливо зернових культур. Минулого року фактично завершили зведення нового зернового терміналу на 18 сховищ по 9,5 тонн кожне та обладнали, на додаток до вже існуючої, автоматизовану експрес-лабораторію. Можемо робити аналізи, згідно нашого, як нашого ГОСТа, так і вже майже по всім там показателям міжнародних стандартів, то, що від нас требують міжнародні покупці. Це дуже скорочує час, во-первых, мінімізує людський труд, в плані того, що для таких робіт потрібно як мінімум 2 чоловіка, і то він всю зміну не витримує, тому що його потрібно міняти, тому це намного швидше. Передбачили у новому комплексі і станцію для розвантаження автомобілів. Вантажопідйомність одного підйомника станції – аж до 80 тонн, а час розвантаження одного зерновозу – не більше 5-7 хвилин. Тож у найгарячіший жнивний період «Нікатера» здатна розвантажувати до 300 авто на добу. Всі автомобілі, які на даний момент існують, ми всі обрабатуємо. У нас нету ніяких обмежень по весу. Ще один привід для гордощів – два нових причали. Один вже на повну потужність експлуатують, інший пройшов паспортизацію та готовий до експлуатації після зведення відвантажувальної галереї. У 2014-му «Нікатера» фактично завершила проєкт із днопоглиблювальних робіт і тепер може приймати будь-яке судно, що пройшло Дніпробузький канал. До того ж, завершений монтаж та випробувальні роботи нової зерновідвантажувальної машини. На часі монтаж відвантажувальної галереї на новому причалі, зведення якої дозволить порту значно збільшити норми перевалки зернових. Ми маємо технологічну можливість грузити 2 судна независимо і паралельно. Одне судно грузиться на 10-му причалі, а друге судно грузиться на 11-му причалі. Таким образом, ми увеличуємо наш грузооборот, ми майже вдвоє по відгрузкам, ми увеличуємо норму відгрузки вдвоє. На розвиток морського порту цьогоріч планують витратити близько 15 мільйонів доларів. Разом з тим не забувають про соціальну відповідальність. Поряд з уже існуючими екологічними проектами, підтримкою ветеранів та спортсменів, «Нікатера» спільно з обладміністрацією планує розпочати роботу щодо підтримки учасників АТО. Гроші, які зараз потребуються і просить нас обладміністрація, направлені на допомогу сім'ям загиблих в зоні АТО. То есть те деньги, которые обещало государство, к сожалению, или не выплачиваются, или выплачиваются с большим опозданием. На сегодня, насколько я знаю, выплатили только тем людям, которые погибли еще в ноябре месяце. Пока это суммы, которые выделяет областная государственная администрация, порядка 50 тысяч гривен на человека, на семью. Крім основної діяльності, «Нікатера» планує налагодити перше в Україні виробництво скловолоконних профільних композитних матеріалів, які б використовувалися для виробничих цілей порту. Тож частину інвестицій направлять на будівництво ділянки композитних матеріалів та придбання необхідного обладнання. «Нікатера» на сьогодні – одне з небагатьох стабільно працюючих великих підприємств міста, що постійно нарощує свої потужності. Працівники підприємства отримують найвищу у своїй галузі заробітну плату, а з приходом нового власника об'єми податків та зборів у бюджети різних рівнів виросли удвічі. За словами голови товариства Олександра Гайду, власник вкладає у спецспорт чималі кошти, тож можна сподіватися не лише на розширення його потужності, але й на зростання економічних та соціальних показників підприємства. Тетяна Коранківська, Данило Сліж для програми «Об'єктив».